Фінали Кубку президента Федерації боксу Одеської області скоро розпочнуться у 8-й спортивній школі. Загалом у змаганнях беруть участь близько 80 юніорів з усієї країни. Перед фіналами срібному призеру чемпіонату Європи в Італії Максиму Молодану подарують ключі від нового авто. Тож детальніше про спортивну подію з міста розкаже Дмитро Богомолов. Тож, Дмитро, тобі слово. Дякую, Вероніко. Дійсно, ось такий ось новенький Mitsubishi Outlander за срібло на чемпіонаті Європи в Італії отримав одеський боксер Максим Молодан. Сьогодні у ДЮСШ номер 8, яке знаходиться у Суворівському районі, ось вона позаду мене. Зараз розпочнуться фінали кубку на призи президента Одеської обласної федерації бокса. І я скажу, що в цих змаганнях приймають участь юнаки не лише з Одеси, а й з всієї України, з Києва, з Жмеринки. Є багато призерів також. Нещодавно закінчився чемпіонат Європи серед юніорів у Грузії. Там також є нагорода в наших спортсменів. Домінік Герман взяв також срібло. Давайте зараз запитаємо у консультанта, президента Одеської обласної федерації боксу Олександра Гордієнко. Розкажіть про турніри, які зараз буде відбуватися, хто саме бере участь, наскільки це важливо, що є практика у наших боксерів. Так, добрий день. На самом деле, це перший відкритий турнір по боксу на призи президента Федерации Одесской области, и по инициативе общественных боксеров области мы провели этот турнир в знак благодарности нашему президенту и привлечь, чтобы еще больше любителей бокса именно в Суворовском районе, потому что сегодня, благодаря его поддержке в том числе, Таирово стал одним из центров бокса, клуб «Братья», где проходят чемпионаты области, множество турниров. И именно сегодня мы решили провести трехдневный турнир. И сегодня проведутся финальные поединки на поселке Котовского. И это очень значимо. И как раз перед соревнованиями пройдет уже... Мы ввели такую добрую практику на соревнованиях проводить пресс-конференцию и поощрять наших спортсменов, которые завоевали высокие звания на международных аренах. Дякуємо, дуже дякуємо. І давайте ще зайдемо в сам зал, покажемо, що тут дійсно легко зайти всередину і показати, де сам ринг. Ось позаду мене. І вже скоро розпочнуться фінальні поєдинки. Будемо повідомляти про хід змагань. Студія.